Доброго дня, 13.30. На його Поділля випуск новин четверга, 5 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні, в День волонтера, добровольці Хмельницького центру допомоги учасникам АТО відправляють гуманітарну допомогу військовим на сході країни та сім'ям, які живуть в зоні операції Об'єднаних сил в Станицю Луганську. Координаторка центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзека розповідає, двічі на тиждень волонтери відправляють на схід продукти, теплі речі, засоби особистої гігієни для вихованців будинків дитини, іграшки та дитячі речі. Зі слів Наталії Дзекар, зараз в зоні операції Об'єднаних сил потрібні мішки для укріплення бліндажів та будівельні скоби. З цілею економії пального гуманітарні вантажі пересилають поштою. Приносять на сьогоднішній день теплі речі, котрі необхідні як в сірій зоні, так і хлопцям. В'яжуть носки. Це така річ, котра зігріває теплом не тільки ноги, але і відчувається рідна домівка. Також передаються смаколики, тобто різна випічка домашня, вона теж підтримує і є на сьогодні таким домашнім чимось, згадкою про дім. Малюнки приносять школярі, теж діти наших учасників бойових дій. Зі слів Наталії Дзекар, благодійниками зазвичай виступають самі військовослужбовці та їхні родичі. Подробиці у випусках новин о 17 та 19 годині. На посаду директора комунального некомерційного підприємства обласної ради Хмельницька обласна лікарня претендує четверо кандидатів. Про це розповідає консультант відділу інформаційного забезпечення Хмельницької обласної ради Наталія Лужняк. За її словами, до участі в конкурсі допущені теперішній очільник обласного департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Яків Цуглевич, заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул, заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні Олексій Підморняк та директор ТОВ «Поділля Медфарм» Анатолій Побережний. Нагадаю, Хмельницька обласна рада оголосила конкурс на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна лікарня» 14 листопада цього року. Свято в класичному стилі, вернісаж шедеврів мистецтва 19-го, початку 20-го століть розпочнеться сьогодні в Хмельницькому обласному художньому музеї. Виставка відкриється о 17-й годині. Про це розповіла директорка музею Ольга Долінська. За її словами, захід відбудеться в найбільшому експозиційному залі 240 метрів. В збірці музею не лише мистецтво 20-го століття, але й твори минулих століть, взірці живопису, графіки, іконопису, меблів, етнографії 19-го початку 20-го століття. Ольга Долінська додає, виставка триватиме не лише під час новорічно-різдвяних свят, але й впродовж усієї зими. Майданчик біля колеса огляду в парку імені Чекмана обласного центру планують облаштувати. Про це каже начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зараз розробляється проєкт благоустрою цієї території. Проєктною організацією зі Львова зараз розробляється проєкт благоустрою тієї ділянки біля колесу огляду. І в ході того проєкту благоустрою, я думаю, і будуть завершені роботи з облаштування паркового майданчика. Наступного року точно ми хочемо зробити колесо огляду. Наступного року ми хочемо, можливо, проведемо тендер на благоустрій тієї ділянки. Не можу сказати, чи розпочнемо, адже ми дуже і дуже обмежені в фінансовому ресурсі. Три боксерки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Ауріка Кострицька, Єлизавета Воєвудко і Тетяна Іванова брали участь в чемпіонаті України в Івано-Франківську та всі троє стали чемпіонками. Один із тренерів дівчат Петро Мовчан каже, одразу три золота національних змагань боксерки «Буревісника» досі не вигравали. Ауріка Кострицька на чемпіонаті України виступає в вазі 44 кілограми серед молодшої вікової групи. В фіналі боксує зі спортсменкою з Дніпра. Бій завершується достроково. Ауріка робить фук справа, суперниця втрачає рівновагу. Суперниця з Дніпра. Я боксувала з нею в фіналі. Закінчила досрочно за відказом секунданта. Єлизавета Воєвудко боксувала в групі юніорків в ваговій категорії 46 кілограмів. У вирішальному бою боксує з суперницею з Києва і перемагає. У фінальному поєдинку я боксувала з дівчинкою з Києва. Я вже з нею зустрічалася у рингу в Харкові минулого року. І так,
Я її виграла з кожним роком. Ну, вона теж сильна, але... У Єлизавети це четвертий чемпіонат України. Боксерка вже має звання чемпіонки України в 18-му році та була срібною призеркою на початку 19-го року. Дівчата не розчарували, навпаки, показали ще кращий результат, ніж на попередніх чемпіонатах України. Тетяна Іванова теж змагалася серед юніорок. Фінальний бій проводить з боксеркою з Донецької області. Бій був всі три раунди. В першому бою її відчитували, але я провела всі три раунди. Тренують боксерок Богдан Синчук, Дмитро Лазарєв та Петро Мовчан. Раніше у нас з трьох спортсменок було одна золота медаль, ну, на чемпіонаті України. Дві золотих, а тобто цього року вже три золотих нагороди, тобто три чемпіонки України. І ну, це дуже хороший результат, порівнюючи з попередніми чемпіонатами України. Хмельницькі чемпіонки України претендують на місця в збірних держави з боксу. Чи увійдуть вони до складу дівочої юніорської команд, вирішиться на відбірковому чемпіонаті України в лютому наступного року. В лютому пройде основний чемпіонат України, це вже вибірковий у збірну, а потім Європа буде. Петро Мовчан каже, за місце в збірні доведеться серйозно поборотися. Рівень жіночого боксу в Україні підвищується з кожним роком. Попередні чемпіонати України, коли ми приїжджали, там було ну, ваговій категорії 4 учасника, 6 учасників. То зараз вже от наймолодша вікова – це дівчата-школярі. То в Костерицькій Аврикі було вже 10 учасників ваговій категорії, багато є достойних дівчат. І технічно так само, ну, це все йде вгору, ну, тобто технічно дівчата ростуть, бачать, якби, коли є конкуренція, тобто вже, ну, нема такого, що там хтось не вміє, але виграє. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск на цьому завершено. Наступні наші випуски вийдуть в ефір о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення.